Постраждала у ДТП у Харкові. Вагітна жінка, опритомніла. Вагітна жінка, яка постраждала під час ДТП у Харкові, прийшла у свідомість, її перевели з реанімації до гінекологічного відділення. Про це повідомила у п'ятницю, 10 листопада, прес-служба Харківської облдержадміністрації. Стан вагітної жінки покращився. Вона вже, в свідомості, дихає самостійно та намагається сідати. Її перевели з реанімаційного відділення до гінекології. Дитина теж розвивається нормально, сказано у повідомленні. Жінку перевели до звичайної палати гінекологічного відділення обласної лікарні. Наразі у лікарні залишаються троє постраждалих. Раніше НВ повідомляло, що сьогодні Оксану Нестеренко. Яка постраждала внаслідок резонансного ДТП в Харкові 18 жовтня, виписали з Харківської лікарні швидкої допомоги їм Мещанінова. Нагадаємо, 18 жовтня на вулиці Сумській в центрі Харкова позашляховик в'їхав у натовп пішоходів, в результаті чого загинули шестеро людей. Ще п'ятеро отримали травми. На місці ДТП затримали 20-річну Олену Зайцеву, яка перебувала за кермом Лексус. За попередніми даними, вона проїхала на заборонний сигнал світлофора. 20 жовтня Київський районний суд Харкова заарештував Олену Зайцеву на два місяці без права внесення застави за матеріалами сайту Ньюс.